Дякую вам. Трошки гітари, якщо можна, в моніторах забрати, бо я не чую нічого, ніяких труб, тромбонів, Тамару не чую, Вітю не чую, нікого не чую. Тому, шановні пані та панове, шановні колеги, хочу сказати, що сьогодні, поки ми ще не почали танцювати, поки ми ще тверезі, поки ми ще при пам'яті, хочу подякувати за сьогоднішній прийом. Ну, по-перше, міському голові, 2 роки ми у вас не були тут. 2 роки. Сьогодні ми нарешті тут. Ми дуже любимо ваше містечко, ми дуже любимо вас, вашу публіку. Ви круті. Але особисто хочу подякувати від себе особисто, від колективу нашого військового оркестру, від дівчат і хлопців, які стоять заді мене, мера міста, вашого мера міста Гайворона Романа Тарасовича Волуйка, ваші оплески. Ні-ні-ні, то не оплески, Гайворон вас свято, меру оплески! Гей! Хлопці, дівчата, ззаді також оплески меру! Всі! Так, так, ну то ми ще нічого не грали, я вже прошу вас оплески, окей. І настоятеля отця Тадеуша Заєнчковського, можливо, я помилився в прізвищі, вибачте, будь ласка, але я хочу подякувати за теплий прийом, за так, як нас прийняли, погодували, приютили, тому оплески тій людині і Римо-католицькій церкві, яка є в вашому місці, оплески собі, оплески прекрасним людям, чарівним людям, прекрасному місту, чистому, з кожним роком, дивіться, давно не був, вже приїжджаю, місто стає все красивіше, клавіші трошки тихше, будь ласка, в моніторах, але кожним роком ваше місто стає чистішим, розбудовується, дороги краще стають, і тому нездоланої волі до перемоги, всіх благ, любові, злагоди, мирного неба і всього найкращого. Хай збуваються ваші мрії, бажаю вам військовий оркестр 194-го понтонного мостового полку Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України, який сьогодні буде піднімати вам настрій. Оплески! Це військовий оркестр 194-го патрульного полку. Це ті люди, які 2 роки не були у вашому прекрасному місці і не піднімали вам настрій, і не дарували вам, я так надіюсь, гарні емоції. Зараз на цю сцену хочу запросити чарівну, ніжну, красиву дівчинку, яку звати Вікторія. Вікторія Брехар, ваші оплески, де ти? Зайка, ти сюди, Віка, так. Да, є мужчини тут, давайте ще, гайворо! Жаль, що ми вчора вас не було, завтра робочий день, мало людей, але, дивіться, солістка військового оркестру, учасниця талант-шоу «Голос країни», ми не виграли, але ми йдемо знову. Вони скоро бистренько там все передумають і наші смс-ки порахують по-правильному. Тому наступну пісню вам дарує чарівна, ніжна, красива Вікторія Брехар. Зустрічайте! Добрий вечір, Гайворо! Ха-ха!
Вітя, Віталік, заводиться мікрофон солістський, будь ласка, зроби щось. Друже мій, давайте поаплодуємо нашим режисерам, Віталіку і вам, вам всім. Оплески, Гайворон, дайте, щоб не заводився. Оплески, да. Ну, ми продовжуємо з вами, далі щось паде, сильно тріщить, паде, ломиться і зараз буде горіти, але, дивіться, відрекомендую вам молодого, чарівного, ніжного, класного, розумного і талановитого музиканта Саша Свириденко, який буде співати пісню про найдорожче, що є в нашому житті, це наша мама. Саша Свириденко, військовий оркестр, гурт «В'ялі головці» і пісня про маму, ваші оплески! Дякуємо, але дивіться, щось трошки
Дивіться, передня фан-зона, круто взагалі. Десь там ззаді принишкли, не бачу, не розумію чому, або там не наливають, або там щось заводиться, дивіться, знову заводиться. Я вас прошу, нехай не заводиться, але дивіться, в нас є такий твір, який вимірює градус. Настрою нашої публіки ми з вами всі знаємо, згадуємо, 2 роки тому ми це все робили. Тому пробуємо разом зараз з нами, Аня! Дякую. Четверо чоловік, які пам'ятають минулого, 2 роки назад так це було, ви в нас підтримуєте, решта всі забули. Тому дивіться, нагадую, ага, ручки вгору. Гучно, ага, разом з нами. Ми не здаємось, не так, ручки вгору. Мужчина, отко! Отако, широко до неба. І все у вас буде, Аня, давай! Сі, жіночка гарненька, красива блондиночка, така гарна чоловічком стоїть собі сумочкою фіолетовою, але вона не кричить. Як вас звати, скажіть, будь ласка, давайте разом з нами. Зараз до вас піде Вітя, парламентер Віктор, це Віктор Сухомлінов. Іде до вас, давайте всі разом, ручки вгору, Аня! Так, то вже було крутіше, але все рівно не то. Добре, давайте так, окей. Значить, не хотів казати, Саня, маєш ти все. Дивіться, розіграш 5000 гривень. 5000 гривень зараз, сьогодні, тут, в цьому автобусі. Подивіться на цього чоловіка, йдіть сюди. Це Саша Дарєв. Ваші оплески, Саша Дарєв, сьогодні до вас. Ребята, оплески мають бути такі, щоб вам гроші він дав. Оплески, Саша Дарєв. Все. Опа, дивись, не вже, Саня, почекайте, стань стой. Значить, дивіться, дивимося тако, права сторона і ліва сторона. Я всю життя наліво, але права то теж круто, блядь. Пробуємо, значить, права сторона перший раз. Пробуємо ви! Не всі, окей, пробуємо ліву зараз, чи то правда, чи то неправда, Аня, пробуємо. Давай, 3! Палки. А я думав, що правда. Ви круті, дивіться. Значить, вибираємо самого найкращого мужчину, який виліз на сцену. І зараз заб'ється мікрофони. Не можна сюди вилізати, заходьте через сходи. Да? Через сходи. Заходьте в той автобус, там є Андрій, який наливає і насипає. Тому всі разом гайвро зі святом на залі! Ручки! Права сторона, я вас прошу! Права номер 2. Дивіться, ручки перед собою. Як я, перед собою. І погнали! Леве! Дівчата! Права номер 3, гей! Це було круто! Всі! Ручки! Гучніше! Гучніше! Дякую, Гайро! Дякую! Так, це було круто, дивіться. Ну ми мусимо з вами зараз, дивіться, наше серце, наша душа разом з вами зараз, сьогодні, тут, на цій сцені, хоч падуть ті комбіки, сцена дуже сильно такого махається, але ми все рівно будемо до кінця, поки вони не впадуть там. Дивись, щоб не прибило тебе, Саня, бо в тебе 5000 гривень, і ми сьогодні будемо їх розігрувати, дивіться, макет. Тримай той комбік, але справа не в тому, дивіться. Я хотів би вас привітати зі святом, ці хлопці, дівчата, вітають вас зі святом. Гайворон, зі святом! А тепер дивіться, попробуємо, чи ви нас, знаєте, як то сказати, покажете, як то треба, кого свято, нас чи у вас. Гайворон зі святом, ви! Такі особи, бачу таких людей, які там ззаді думали трошки принишнути, зашаритись. Дивіться, як ми вас вітаємо зі святом, Гайворон зі святом! Щось мені кажеться, що
що ми трохи такі голосніші. Тепер Гайворон, ви зі святом, Гайворон! Трошки пішло більше, але не всі. Тому для вас наша душа, наше серце сьогодні разом з вами. Гайворон! Для вас, Діксоні Джокер! Ближче до мікрофону. Ближче. До мікрофону. Дивіться, ці дізерампи тільки для вас, що це сьогодні. Жаль, що сьогодні не субота. То є так. Так. Низькі вклін вам, люди добрі! Зі святом, Гайворон! А тепер погнали! І погнали всі-всі-всі! Я знаю, ви можете! І цю пісню знаєте точно! Дякую вам, десь пропала гітара. Якщо можливо, щоб вона не пропадала, я вас дуже прошу, щоб не пропадала гітара. І Сашко грав для вас соло, і він старався. Але зараз ми будемо говорити про саме-саме-саме таке велике почуття, яке є в нашому житті, це є кохання. Знаєте, кохання – це 100%. І я знаю, що дівчата, дивіться, дівчина п'є щось таке гарненьке, гарного. І вона каже, що самі гарні коханці, то є в Україні, то є правда. У мене є знайома дівчина, Іване, трошки тихше грай. Катя! Ваші оплески, Катерина Врюкова, дивіться. Оп! Це точно дівчина, повернись задом, раз. Не наклоняйся, тільки повернись задом, ваші оплески. Оплески, оплески, Катю, блін. Являємось свій час, значить, лауреата міжнародних конкурсів. Мали можливість, і дав Бог мені здоров'я і сили тим людям, що ми поїздили трохи Європи. І вона каже, що самі класні коханці, то є макаронники, італійці, да? Як ви думаєте, звідки вона знає, да? Пробувала десь трохи, да? Але я кажу так, дивіться, неважливо. Кохання, немає кордонів. Кохайте, будьте коханими і все у вас буде добре. Чим більше ви кохаєтесь, тим більше у вас позитивних емоцій, тим менший у вас тиск, стабільний тиск, тим краще у вас настрій. І для цього, про це розкаже вам чарівна Вікторія Брехар. Ваші оплески, Гайворон! Ні-ні-ні, то ні. Тепер дивіться, як ми робимо. 3-4 оплески місту Гайворон! Ей, Гайворон! Це не може так бути, що ми голосніше, чим викричимо Гайворон зі святом! Дуже круто, дуже круто. І Вікуська бере зараз мій мікрофон, бо в неї не грає цей. У неї пропав мікрофон, Віталічка, закінчились батареєчки. Будьте добрі. Зараз трошки кохання, любов, ніч. Темно і Вікторія Брехар.
Кайфом! Ви круті! Як би ви бачили, як то зі сцени, виходьте сюди! Гей! Мушу вас зняти! Бо ви крутезі! Повірте мені, в Дніпрі будуть бачити, як гайво розв'язкуєте місто! Гучніше! Ще гучніше! Гайворо! Дякую вам, гайворо! Це крутезо! Оплески, оплески вашим землякам! Дуже круто, дуже, дуже, дуже! Давайте давайте ще! Обняти всіх своїх найкоханіших, найдорожчих людей, обніміть. Обніміть быстренько, скоренько друг одне одного, скоренько, скоренько обняли. Обняли, поцілували в шию, щочку. І танцюємо разом з нами. Раз, два, три! Іринка, це ви чоловік і жінка, так? Да? Чоловік і жінка, оплески вашим землякам! Гайворо! 13 років, дивіться, яка символічна цифра, тому не бійте, 7, 13, там 21, то не важно. Сергій, оплески, гайворон, зі святом, кохайте і будьте коханими, дайте трошки мені сюди, якщо можливо, монітори, солісточку, щось ви розходитесь, тому що треба танцювати, напевно. Танцюємо! Бочечку дає мені, раз, два, бочечка, пуп! Гайворон, де ви? Дивіться, що ми робимо. Треба повторяти. Підтримайте!
він вам. Люди добрі, для вас сьогодні військовий оркестр 194-го понтонного смокового. Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України. Трошки релаксу, розминаємо пальчики, отак от. Всі, раз. Оп, всі, раз. Круто. Ваня, Ваня Свикунов. Пальчики, пальчики. Всі. Давай, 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 давай. Не ховаємося. А тепер слухаємо, що ми кажемо, і танцюємо. Піаніно тише! Давайте, давайте, танцюємо, танцюємо! Клуби для вас! Гайвору! І ми підтримуємо! Трошки розслабончику. Дякую вам. Дякую, Гайворон. Але то щось не сильно грали труби. Ні, нічого не грали. Да, Гайворон. В отпуску трубам! Так. Дивіться. Томас Торчак, Тамара, дівчинка, ніжна така, бачите, красива дула, грала сьогодні, і будуть багато дуже грати сьогодні. Віка Ковтун, Оксана Піколь, Катю, ви знаєте, то така дівчина, яка знає італійців, але вона знає місто Гайворон. 17 років підряд ми сьогодні це 17-й раз, коли ми є у вас. Ми щиро вдячні за такий теплий прийом, ми вдячні вашому меру, ми вдячні вашій владі, вам особисто, що ви нас так тепло приймаєте. Жаль, що сьогодні неділя, завтра на роботу. Але якщо що, то в принципі можна десь пропустити один разочок. Гайворон, дивіться, для вас сьогодні Віка! Віка Брехер, де Віка моя? Де моя зайка? Зайка десь там не може підлізти. До гори підніміть Віку сюди. Саша Свіриденко. Ви чули колись це балалайку, як воно називається, так? Да? Так, да. Поки Віка виходить. Давайте ще розіграємо приз. Саня, є ще 5 тисяч гривень, так? Да? Ще 5 тисяч є, дивіться. Кажіть мені, що це за ящик? Оцього. А? Пустий ящик, ні. Що то за ящик? Не колонка, не колонка зразу, ні. 1200 гривень. Купа! Купа! Як? Нема. Гітара, ні. Гітара це Саня. Заграй на гітарі, Саня. Оце гітара. Ще. Не радіостудія, 2000 гривень. Опа! Не любов! Не любов! Окей! Значить так, дивіться! Цей ящик називається Кахон! Кахон! Там є 5 тисяч гривень, як би хтось сказав. Не саксофон! Кафон! Як? Мандоліна? А, мандолін, дивіться. Дивіться, шановні, тут зараз 5 тисяч гривень. Саня, ти положив сюди, ні? Як би ви вгадали, ви б його звідси забрали. Це називається кахон. І на тому кахоні буде грати для вас чарівна дівчина Аня. Але зараз для вас співає чарівна дівчина. Красива, ніжна. Вікторія Брехер! І Саня грає соло на гітарі. Послухайте, як він на тій мандоліні видає для вас сьогодні. В цьому прекрасному місці. В цей прекрасний час. Гайворон, всі свято вас! Оплески! Down, come on, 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 come on,
Саня Свириденко, найкраще місце в Україні Гайвором і військовий оркестр 194-го понтонного мосового полку. Пробуємо далі. Тільки що підійшов мужчина і заказав таку маленьку пісню, як дим на воді. Дивіться, чесно, ніколи в житті не ісполняємо желання, коротше. Ну, Саня, в мене тільки Саня ісполняє желання. Саня, де ти? Саша дарив оплески, да. Ну, сьогодні такий день. Давно вас не був, будемо грати «Дим над воді». Да. До речі, цього року були на параді, знаєте, як показують переход, там іде, там, коротше, різні коробки, десантники йдуть, льотчики йдуть, потім йдуть морячки. Кажуть так, марш ВМС, отко показують. Значить, «Дим на воді» для вас, для міста Гайворина, військовий оркестр і «Дим над водою». Я знаю, що у вас є водойми.
Віктор Суканінау. Для вас сьогодні ваші оплески. Він не може померти, в нього 5 тисяч гривень. Для вас сьогодні Гайвора зі святом! Так, трошки посадили, але ми маємо з вами. Підніміть ці інструментики. Оксана, що з тобою є? Оксана, йди сюди, йди сюди, йди, Оксана. Оксана щось там хоче сказати Тамарі, йди сюди. Вдвоєм сюди, йдіть. Оплески, Оксана, пікон! Порушує дисципліну строю. Завтра в наряд. Сьогодні вже в наряд. І, значить, дивіться, концертмейстер. Це є Пікуль, Тамара Пікуль. Ваші опуски цим дівчаткам. Знімай! Мисленько знімай. Знімай! Жартую. Потім ваші опуски. Дві чарівних дівчинки військового оркестру. Ви маєте дивитися на мене, бо я дуже буду злитись для вас. Танцюємо всі. Обіцяєте, що мені Гайворон? Будемо танцювати всі чи не будемо? Давайте хто? Ні, хтось каже, фу, та ні, ні. Давайте будемо танцювати, Гайворон! Дякую, дякую, дякую. Ну що, з оплесків мало, скоренько дуже закінчуйте. Давайте. Значить, дивіться, знімаю себе ту куртку. Пожарку. Давайте трохи пошумимо, Гайворон. Давайте. Зі святом Гайворон! Дуже круто, так. А тепер ми допомагаємо вам зі святом Гайворон! А тепер ми. Давайте пошумимо, пошумимо, пошумимо. Гайворон зі святом! Так, це було круто, але дивіться, сьогодні для вас, сьогодні хочу представити знову ж таку красиву дівчинку Вікторію, яка
сьогодні вперше, ми сьогодні не вперше в Гайвороні, не вперше в Україні, будемо виконувати для вас пісню, яка звучала на Євробаченні, так? Групи Go Away, може ви знаєте, може не знаєте, яка називається «Шум». «Шум». Віка її зробила краще, ніж Go Away, я це знаю точно, так? Да? І сьогодні виконання нашого оркестру, виконання цих красивих жіночок, дівчаток і цих хлопців для вас. Пісня «Шум», але пісня «Шум» це означає, що Гайворон що робить? Шумить Гайворон зі святом! Ні, одні дівчата, є мужчини, мужчини є, допомагає мужчини, шумить Гайворон! Я поняв, так. Да. Завтра понеділок, тяжко, Роман Тарасович мав запросити нас вчора, але дивіться знову, Гайворон шумить Гайворон зі святом! Краще в Україні, яке місто шумить Гайворон зі святом! Дякую. Я хочу вам ще раз позвати сюди Сашу, якому я показую півгодинки, він трошки тупить, не бачить мене, не бачить, бо сонце світовоче, такі красиві дівчата, да? Який буде зараз оплески Саші. Оплески Саші. Да, молодець, який буде... Є в нього маленькі шкідливі звички, да? Такі, які... заважають йому якісно виконувати свою роботу. Аня Ткаченко, це серце військового оркестру. Ваші оплески, Аня. Так, да, дивіться, буде грати на цім чемоданчику, де лежить 5000 гривень. На секундочку. Ні, Аня. Так, тому для вас сьогодні шкідлива звичка від Ані і від Сані. Зустрічайте, оплески! Я
Христос тримає за руку і вези мене вези. Заховай хоча б кусочок нашого літа і сорочку. Так побає, щось не вийшло, так тобі личить шкідлива звичка. Заховай хоча б кусочок нашого літа і сорочку. Так буває, щось не вийшло, так тобі личить шкідлива звичка. Шукай не наші пам'яті сполати, як світлофори згасли, за нами всі вони. Де блисне день, а де вже ніч падає в ноги. І кораблі у воду, і з неба літаки. Хоча б кусочок нашого літа під сорочку. Так буває, щось не вийшло, так тобі личиш, кидлива звичка. Закувай хоча б кусочок нашого літа під сорочку. Так буває, щось не вийшло, так тобі личиш, кидлива звичка. Я навчусь не відчувати роки, та боюсь залишитись напроти, доторкнутись і зруйнувати знаки твої. Краще безглуздий сміх. Дякую вам, дякую, Гайворон, дякуємо, але ви маєте розуміти, що це живий звук і десь щось тут заводиться цілий вечір сьогодні, некомфортно працювати, але ви вибачте за якість, але ми продовжимо далі. Продовжимо далі. Хочу відрекомендувати сьогодні вам заступника начальника оркестру. Начальника, заступника начальника оркестру, це Іван Сергійович Черсюк, ваші оплески. Значить, дивіться, недавно женився хлопець, такий перспективний, молодий, красивий, який буде грати на цій балалайці сьогодні для вас, так. Да. Хотів би, щоб ви поаплодували трошки, аплодуємо, так. Да. Ваня, відзвикаємо звуки, так. Дуже сумні звуки ти відзвикаєш, так. О, так, так, душевно. Ще оплески Івану Черсюку! Так. Да. Як ніби ми вже скінчили це все грати, але ми ще продовжуємо з вами танцювати, Гайрові, тому що у вас день місця, у вас свято, зі свято вас! Іван Черсюк і військовий оркестр 194-го понтонного мостового полку. Попадає, навіть на клавіші попадає, десь білі, одні білі. Де ви? Що то таке є? Там справа від мене, справа! Та зліва теж кричать, зліва! О, це огонь посередині! Де ви, Гайворон, посередині?
вже маєте вже всі пізнати цю музику і танцювати. Гарні люди, гайворонє! Ваша черга, місто Гайворон, найкраще місто в Україні. Да. Три. Раз, два, три, всі! Я вас зачую. Ще не чую. Тут дівчата всіх рятують, але ви маєте бути всі! Для вас. Ще. Не чую. Ще. Погнали! Дякую. Я знав, що ви круті, я знав, що незважаючи на те, що завтра понеділок, незважаючи на те, що сьогодні вже пізня година, ви крута публіка, ви круте місто, ви чисте місто, ви гарне місто з гарним вашим очільником. І тому для вас зараз буде співати про пам'ять, яку ми пам'ятали, да? Колись ми приїжджаємо, згадували, коли ми жили ще в часі, коли ми ходили по вашому місці. Надіюсь, спроба номер два, нічого не зафонить, нічого не буде нам тріщати. Сашка Свириденко, Аня Ткаченко, Микита Щокін для вас. Старі фотографії. І Кузьма Скрябін, який, знаєте, завжди з нами. Гайворон зі святом! Здається, що то було так давно. Віталік, дай якийсь там мікрофончик. Віталік, де ти? Нам було абсолютно все одно. Не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв. А я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди буде. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили так, як ніби то був сон. І кожен може бути вічно молодим. Але лишився тільки цей альбом. І мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так часто, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли в під ноги паде цілий світ. Годинник перто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади.
Тисячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Саша Свириденко, Аня Ткаченко і військовий оркестр 194-го пантонного Слободка. Ваші оплески, Сашка, ваші оплески, да. Вставай назад, Саня, Саня назад, вставай. Я хочу вам подякувати за таку підтримку в такий пізній час. І я просто хотів зараз сказати, що мікрофони закінчились. Звукооператорів кажу, дайте мікрофон, немає вже. Але ми продовжуємо танці, ми не розходимось і продовжуємо танці. Представляю вашій увазі чарівну, ніжну, красиву дівчинку, яку звати Віка. Ваші оплески, Вікторія Ковтун, так. Що ви розуміли? Віка Ковтун. Це дівчина, і оцей великий інструмент, який називається як? Тромбон. Не тромбон. Як? Не грамофон. Як? Не мілофон. Показали тромбон, дівчатка мої, любі друзі, ну то підкрутіть трошки там колонки, не тромбон, ладно, не знаєте. 3000 гривень від мера міста Гайворон, так, да, для вас. Скажіть скоренько, як називається? Туба! Не туба, ні. Як? Не мікрофон, мікрофон це о. Дівчатка, такі гарні ви молодці. Добре, не будемо тратити час, тому що ви подумаєте, що ми не хочемо грати. Дивіться, це називається сюзафон. Дівчинка Сюзі, оплески Вікторії Ковтун. Так. Незважаючи на те, що ці колонки падають на Микиту, відійди, Олександр, відійди, бо ти там спиш щось. Дивіться, оці комбики падають на мого бас-гітаріста. Він їх щиро, чесно тримає цілий концерт, бо тому що сцена читається, дивіться. Оплески Микита Щокін, так? Місто Миколаїв. Місто Миколаїв, значить, повелітель всіх кавунів міста Миколаєва. Так, це Микита Щокін має свою фірму по виробництву кавунів. Ваші оплески, так. Значить, ну але зараз ми будемо говорити про Вікторію Ковтун. Так. І будемо трошки танцювати разом з нею. Подивіться, що вона робить з цим прекрасним сюзафоном, який важить скільки, хто знає, кажіть скоро. Не 15, мімо каси. Не 10, ні. Не 12. Ладно, 3500 гривень. Не 0, 30? Ні, 30 то багато. Не 20. 26 кілограм, ніхто не вгадав, 3000 гривні переходять до Тимура Устинова. Ваші оплески, він теж грає на цьому патефоні, сюзофоні і так далі насправді. Але ми сьогодні вітаємо вас зі святом, Гайворон, і разом з вами танцюємо. Зустрічайте військовий оркестр 194-го пантонного мостового полку Вікторія Ковтун, Тимур Устинов. Де вас сьогодні? Треба ще, бо зараз буде холодно, дивіться, у мене йде такий факт. Всі! Де? Всі! Ну! Дивіться, що вона робить. Я її не відпущу сьогодні зі сцени, дивіться. Давай, ще Віка. Дайте їй трошки відпочити, дайте всі. Можете всі танцювати і всі подувати! Thank you.
на скрипці Віктор Сухомлінов. Віктор Дякую вам, дякую, шановні, чарівні, найкрасивіші, найдобріші, найекспресивніші люди нашої маленької України. Танцювали, але маємо з вами ще співати. Заспівати будемо разом з Вікторією Брехер. Друзі, ми знаємо, що вона сьогодні лунала дуже багато, але це, мабуть, сама найкраща пісня про нашу неньку Україну. І в такій інтерпретації вона не звучала. Так. Тому разом з нами. Так ніхто не грає, як ми, так? Ну що, поїхали? Зараз ви все будете співати. Ти признайся мені, звідки в тебе? Айвор, викрутіть вас! Я без тебе. Може десь у лісі я чарівля шукав. Ви! А хай ворон відшукає. Так, то Віка каже, що вона, дивіться, знаєте, в нас є такий маленький, знаєте, традиція, маленька традиція. Ми збираємо, і я записую собі на відео, були вчора ми буквально Херсонська область, це Гола Пристань, Дніпро, Голованівськ недалеко біля вас. І знаєте, я собі збираю, хто найкраще зараз буде співати ту пісню, бо тому будемо ми це визначати. Давайте ми зараз Гайворон, 17 років разом, це є знакова така, знаєте, дата, скоро буде 20. І Гайворон має заспівати трохи краще. Мені би здавалось так. Ще разочок. Всі разом. Віка, не махай мікрофоном біля моніторів. Да. Ще разочок. Гайворон співає разом з Вікторією. Будь ласка. Що, ви готові? Ще раз? Ти признайся мені. Давайте ще раз. Так. Звідки в тебе ті я знаю, ви можете гучніше. Я без тебе. Ви маєте виграти. У полоні я. Може десь у лісах я чар зілля. Ви круті, реально круті. Сонце руду. Дякую цьому диригенту Сергію. Сергій, так? Відчукала. І зараз мусимо сильно-сильно, гучно-гучно шуміти і танцювати! Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може десь у лісах я чарзі не шукала, сонце руду знай.
разом з останнім акордом. Ручки вгору! Дякую вам, дякую вам, але ми мусимо вже закінчувати, але не зараз, завтра ранком, або сьогодні 4-й ранку, тому, ні, я жартую, танцюємо ще, Гайворон? Ні, то ви маєте мені нормально сказати, танцюємо чи не танцюємо? Поїхали, твіст, знаєте, який стиль танцю, твіст, піднімай інструменти, кажу тобі, 3-й раз, будь ласка, твіст. Від військового оркестру для найкращих, найщиріших, найкрасивіших жителів міста Гайворона. Вітя показує як! Іди сюди! Гей! Гайворон, всі! Чуть-чуть присядочка має бути, дивись. Раз, всі! Для вас не сюрприз. Лев Форне, сила! Всі! Не забуваємо! Болять колінки. А тепер точно, всі, дивіться, ручку вперед, перед собою. Вліво. Раз, два, три, чотири, гей! Ще раз. Раз, два, три, а саме вліво. Раз, два, три, чотири, гей! Ще раз. Права. Вліво. Раз, два, три, чотири! Деве! Це круто. Але дивіться, поки вони дули, вони чули, що ви їм вдячні. Ще раз оплески цього колективу! Да, ну, твіст був, тепер буде що? Медлячок. Медлячок не буде. Ламбади не буде. Буде трабл. Трабл це є. Я, знаєте, що скажу так? Бажаю, щоб вашому місту, вашим сім'ям, вашим домівкам вас оминали всі проблеми, оминали погана погода, щоб у вас було все і нічого за це не було, щоб у вас були гарні дороги, щоб у вас ви такі були завжди такі усміхні, красиві, як ви є зараз. Гайворон, зі святом вас, любимо вас, цінуємо вас, для вас будемо ще грати, якщо будете просити, а на жаль, на зараз це буде крайня наша композиція. До наступних зустрічей, любові вам, добра, радості, але якщо ні, то давайте кричіть скоро, ну-ка, а? Тепер дивіться, як ми кричимо! А тепер ви кричіть! Блін, так і бить. Лупашим, Аня, поїхали!
ручка. Тихенько, тихенько, сі-сі-сі. Туба, раз, два, три, сі! Дякую. Щось піде далі, да? Йдемо ще трошки чи ні? Чи вже закінчуємо? Ні, ні, дивіться, як ми любимо ваше місто. Наш оркестр, дивіться. Ні! А тепер, як ви любите своє місто? А ні, то дивіться, ми краще любимо ваше місто. А тепер разом, Гайворон. І... А, це огонь, да? Тепер пробуємо градусник, да? Тоді було так, а зараз має бути ага-ага, ми не здаємося, чітко, зразу на залік. Тільки я хочу, щоб, знаєте, дивіться, як це робить, як Катя робить, вона дуже класно робить, вона робить ага-ага, так робить. Треба, щоб дівчата так ага-ага, а хлопці так по-мужньому ага-ага, утверждаючи. Аня, жон, на залік! Ручки! Ні-ні, не всі! Ще раз, точніше! Треба грітись. Погнали, гей! Ручки перед собою. Треба перед собою, по-любому. Попробуйте, гей! Ні-ні-ні, нема, нема, нема! Мужчина, мужчина, ви, біля шарика. І дивіться, сам Бог велів разом з вами, гей! Ножки, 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 ножки! Всі! Всі, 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 всі! Вгору! Руки! Я вас люблю! Треба спочатку! Всі руки нові! А тепер гучно! Ще гучніше! Я так і знав! Викруті! Дякую! Дякую! По-любому мало бути. Знаю, Роман Тарасович, кажу вам, ваша громада, крута громада. Дивіться, вчора, що ви сказали на біс, да? Кричіть тоді, кричіть! Та ні, дивіться, Катя кричить всі! Давай так сексуальніше, ще раз! Тепер ви кричіть, давайте, на біс! Окей, дивіться, що і коли завтра прийдете на роботу, буде так говорити тихенько, то що ви не казали, що я, дивіться, поїхали. Завтра робота відміняється, як вас звати, мужчина? Серега сказав, що завтра роботи немає, ну а ми ще трошки граємо, будь ласочка, слухаємо. Оці нотки для вас. І... Представте собі на секундочку, як то воєнним стояти в такій позі? Бачите? Але вони стоять для вас! Все, встали. Ще раз дивіться. Отака дивіться ще раз. І низький уклін вам. І... Ай, хіба то думаєте, добре поставити воєнних на коліна і так файно слабо аплодувати нам? Ще раз. Третій раз більше не будемо, йдемо зі сцени, поїхали. І... Знаєте, за що я вас люблю? Тому що ви Гайворон, ви самі круті! Другий акордик. Іу! Тут можна вже послухати. І третій. Це плаче наша душа, бо ми їдемо завтра. Бачите, як нас, ми плачемо, бо ми завтра вже від вас їдемо. Але ми знаємо, що Гайворон – це найкрутіше місто!
І ми не сумніваємося, що ви найкращі, найдобріші і найусміхніші люди нашої України. Гайворо! Тепер дійсно, низький уклін вам, останній твір сьогодні, низький уклін вам. Друзі, ви круті, чесно, вчора був в Херсоні Голопристань, Дніпро не злітає, даже, ну я вам скажу, вас менше, але ви крутезні, низький уклін вам, ви круті, наше серце б'ється разом з нами. І тепер трошки порухаємось, обіцяйте, що будемо разом. Перебираємо ножками! Треба рухати! Ніхто не спить! Перебираємо ножками, ручки вгору! Знову! Робимо вітер! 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 Полечка для вас! Полечка! Сходити з цієї сцени, бо вже треба йти додому, і нас тут вже мужчинчики і жіночки кажуть, злізай, ну, але якщо ще ви трошки посвистите, то ще один, да? Давайте такий, Саша, йди сюди. Ще Саша заспіває, прокачає, а потім ми піднімемо, і потім ми розходимося. Домовились, да? Качаємо всі разом. Саша Свириденко і Микита Щокін і Аня Каченко. Пожалуйста, ваші оплески для вас. Класний номер, Сашка. Тобі треба не тягнути час, бо тому що людей завтра робота. Давай. Треба підтримати Сашку. Підтримаємо. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind. Thinking I can see through this, see what's behind. And tell me to prove it, so maybe I'm blind.
I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror and what do you see? Do you see it's clear or how do you see? And what you believe? Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Some people got a real romance. Some people got a lot. Some people did acting so bad. Lord heavens above. Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. That's my opinion, then ask me to lie. Back for forgiveness, I'm making you cry. For making you cry. Cause I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Cause I'm only human and make mistakes. I'm only human, it's all it takes. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. I'm no prophet or messiah. Should you look at somewhere high. After all, don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Cause I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what I can. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. Саша Середенко, Оня Ткаченко, Микита Шокер! Микита Шокер, так. Треба знати, що Гайвору не спить, тому що у Гайворона день народження. Люди добрі, зі святом вас, зі святом здоров'я, любові, злагоди і всього-всього найкращого. Хай збуваються ваші мрії, хай буде чисте мирне небо, сонячне небо, хай родять ваші поля, хай будуть гарні дороги. Хай буде у вас добра влада, яка у вас є зараз. Я хочу подякувати вам. І до нових зустрічей! Військовий оркестр 194-го понтонного мостового полку Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України! Трошки дискотеки! Погнали! Витя, помогай!
вами на краще місто в Україні. Гай Ворон! Чую, Гай Ворон! Гай Ворон! Гай Ворон! Гай Ворон! Гай Ворон! Гай Ворон! Чую! Гай Ворон! Ушіше! Щиро дякуємо, щиро дякуємо. Дійсно мусимо йти. Шановні пані та панове, шановні колеги, хочемо вам сказати велике дякую, великий низький людський поклін вам за те, що ви нас так приймаєте, за те, які ви класні, за те, як ви нас гарно поселили і так далі, і тому подібне. Тому миру, злагоди вашим сім'ям, вашому місту, вашій громаді, щоб все у вас здавалось і вам за це нічого не було. Я вам кажу, ви самі класні. Дивіться, емоції позитивні, дуже багато ігор по Україні, багато міст, але ви крута публіка. Дякую вам, Гай Ворон! До нових зустрічей! Дякую вам! Художній керівник нашого колективу усім відомий не лише в Україні, а й всій Західній Європі. Військовий диригент, полковник Богдан Задорожний! Заступник начальника оркестру, військовий диригент, підполковник Іван Черчук! Слава Україні! Слава нації! Слава! Україні!
Україна понад усе! Дякую вам, до нових зустрічей! Дякую!